Доброго здоров'я, пані панове. Категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 31 серпня, у суботу, останній літній день зразка 2024 року. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. І попередні часи ми багато з вами поговорили про те, що відбувається навколо, якісь основні міжнародні події в контексті війни, яка ведеться Путіним проти України. Ну і дії наших захисників теж з обставинами, з помилками, з відставками. Я думаю, що достатньо докладно ми з вами поговорили для того, щоб ну, принаймні, як я це розумію, от вам доповів, сподіваюся, що це має місце. Ну, в подальшому розвитку. До речі, стосовно лінії бойового зіткнення, друзі, є розвиток просто сухих цифр, сухих даних. Традиційно якраз от наступних випусках трошки розшифровую. Перед тим я просив би вас не забувати підписатися на мій авторський YouTube-канал. Якщо ви ще не підписалися, дзвіночок вмикайте, категорично українську вподобайку, лайкос. Ну, для того, щоб дійсно ці реальні знання, ну, трошки перебивали і псухи, які з усіль, там, з кожної праски намагаються росіяни нам допхати. Давайте от що реально військові оглядачі доповідають за тими даними від Deep State, від Інституту дослідження війни, від Генштабу, тобто, ну, якби людською мовою. Ну, по-перше, так, Михайлівка, що біля Селидова, контролюється силами оборони лише на 10%. В Новогродівці тривають бої за обидва терикони зі вчорашнього дня, які залишаються поки що під нашим контролем. Один терикон забрали росіяни. Також під контролем з десяток хат на півночі, вся інша територія в Новогродівці росіянами окупована. Про Карлівку, пам'ятаєте, я казав, що Карлівка зайнята ворогом, але так ми говоримо, що дякувати Богу, ми вийшли з Карлівки. Була загроза оточення, реально. Без боїв, звичайно, ніхто не відходив. За селище бої тривали кілька місяців, і швидке просування ворога від Калинівки на південь стало фатальним. Враховуючи просування в районі Галицинівки ворожого просування і в самому селі, то у Невельському ситуація переходить в розряд критичної. Якщо ворог захопить Долинівку, це біля Галицинівки, то і в цій Галицинівці ситуація стрімко зміниться. Ворог зараз концентрує зусилля на забезпечення свого лівого флангу, от власного війська, яке пре на Покровськ. Це про що я казав, що вони під, ну, намагаються підсилити свої фланги. Ну, це очевидні речі. Ну, очевидно, в нас, в свою чергу, не стало сил для того, щоб завадити цьому процесу. Втрата Карлівки, на жаль, наблизило окупанта до мети забезпечення своїх флангів. Ну, бо Карлівка з півночі тримає під контролем величезний квадрат порожнечі, там Красногорівка, Невельське, Желанне, Перше і Карлівка. Ну, от і відзначають, що так непомітно Авдіївка вже стало тилом, та 13 кілометрів до лінії бойового зіткнення. Ну, немає відповіді, ви ж бачите, третя окрема штурмова бригада і інші підрозділи кажуть, що скільки би ми не викошували росіян, вони не закінчуються. І от це от божевільне просування рухається, скільки воно ще буде тривати, важко сказати. Це сотні одиниць, як то кажуть, свіжого м'яса закидається в цю м'ясорубку. І знову ж таки, бачите, скільки б в них не було грошей, який би не був технологічний розвиток, але от історично росіяни лише м'ясом закидають своїх противників. І ще один аспект, це стосовно вчорашнього бомбардування Бєлгорода, да, багато інформації, росіяни там плачуть, поприлітали, хата якась згоріла, якісь автівки потрощені біля тієї хати, а це виявляється не проста хата, друзі, традиційно, я ж починаю шукати повідомлення в їх джерелах, і от ці славнозвісні навколо військової пабліки, там в шоці абсолютному, і навіть не від того, там не про дітей мова, не про цивільних, от уявляєте, вони про це взагалі не пишуть. Тобто Путіну за великим рахунком по барабану. Скільки там цивільних, нецивільних, хто попав. Але от чому суть цього обстрілу, от в питанні, які ставлять оці воєнблогери. Слухайте уважно. Хто злив ворогу інформацію про те, що неподалік Бєлгорода проходитиме нарада великих офіцерів, присвячена бойовим діям на Харківському напрямі фронту і захисту Білгородської області від можливого вторгнення Збройних сил України. Хто здав офіцерів, які для конспірації збиралися у звичайному будинку, цю інформацію перевірено і повідомили три джерела Міноборони? Ось в чому суть. Ось що це за будинок був. Це не простий будинок був. Так от ставить запитання. Диверсанти чи місцеві зрадники? Це потрібно терміново з'ясувати, бо внаслідок удару загинуло семеро військових, четверо з них офіцери. Ну, ця тема така. Просто суть питання. От куди прилітало, ось що згоріло. Насправді. І ці офіцери, вони ж не останні. Звичайно, що якщо вони зібралися на нараду стосовно таких от стратегічних моментів. От що насправді було по факту самого удару. І це ж удари насправді там не подають
неподалік території, неподалік кордону. Чим били? Дронами. Там вони розказують про якісь ракети. Правда, немає свідчень, що це там американські ракети, атакамси чи ті ж самі Storm Shadow з Британії. Але факт мав місце. До речі, їх дуже би хотілося, щоб долучалися ці атакамси і, власне, інша техніка до цих ударів. Маємо списки відповідні. От реляція про нашу делегацію, яка зараз працює в Вашингтоні. Вона делегація на чолі з пані віце-прем'єром Юлії Свириденко, в складі делегації Єрмак, Умєров, заступник міністра оборони з питань європейської інтеграції, заступник начальника Генштабу, начальник головного управління логістики, заступник і керівник офісу президента і уповноважений президента з питань санкційної політики. Так що, от бачите, якби куди швидше за всіма аспектами, але делегація працює. Насправді, тиск по позитивному рішенню, він відчувається. Питання лише в тому, що привіз і з яким настроєм приїхав Саліван з Китаю. Теж будемо найближчим часом чути ці реляції. Не знаю, що сьогодні вже встигнемо обговорити, чи вже на завтра. Ну, все залежить від, там же ж плюс 7 годин, ви ж розумієте. Коли Єрмак буде з Саліваном зустрічатися, чи велика делегація з Саліваном буде зустрічатися. Так от, всередині політикуму Сполучених Штатів говорять так, що якщо Україна от після цього візиту до Вашингтона отримає можливість атакувати деякі або навіть всі російські цілі, які вона хоче, то це дасть змогу розглядати кілька варіантів розвитку ситуації. Але все залежить від того, який вигляд матиме цей список цілей. Ну, по факту вже на виході, як то кажуть, бо один привезли українці, а інший буде опрацьовано американською адміністрацією. Тобто є певні райони з аеродромами, які росіяни використовують як базу, що розташовані за сотні миль від України, щоб мати можливість запускати ракети по її території. Я просто даю, як це повідомляє CNN за оцінками своїх експертів. Тож, якщо українці зможуть вразити там базу, з якої злітаються літаки, або навіть самі літаки, що вкрай мало ймовірно, але все ж таки технічно можливо, і залежить від озброєнь, це може якоюсь мірою змінити ситуацію, власне, для українців. Чого бояться Штати? Побоювання Штатів поки що полягає в тому, що дозвіл призведе до ескалації напруженості. Якої ескалації? Прямо відповідають. Ми боїмося найгіршого сценарію, що Путін застосує ядерну зброю або зробить щось подібне. Ну, наприклад, застосує тактичну ядерну зброю, що змінить абсолютно розклад сил і потенційно змусить НАТО і Сполучені Штати втручатися в цю війну. Це був би абсолютний найгірший сценарій. Я не думаю, що це станеться, але така ймовірність існує. Не забувайте про вибори в Сполучених Штатах і не забувайте про те, що так якби обережно, але всі звернули увагу, що Камала Гарріс, яка там потихеньку лідирує зараз в цих перегонах, давала перше інтерв'ю в стані чи в статусі кандидата на посаду президента Сполучених Штатів Америки, і жодного слова про Україну вона не сказала. Тобто, от вам і перестороги, ось вам ескалація, і ось вони дуже бояться цього, особливо якраз в момент виборів. Розумієте, да, в яку ситуацію зараз ми завели себе, чи Путін нас завів, чи обставини нас завели. Оце от гальмування, і чому я вчора казав про вікно можливостей Путіна, ось воно вікно можливостей Путіна. Знову таки відкриває хто? Адміністрація Сполучених Штатів. Так от, стратегічна, ну, якби, канва, поведінки українського командування, ну, в разі, якщо буде наданий цей дозвіл, найімовірніше, українці зрештою використають дуже обмежені удари по певних аеродромах, певних складах пального, інших об'єктах, такі як штаби і вузли зв'язку. Очікується, що будуть завдані удари саме по цих цілях. Якщо вони по них не вдарять, то їм буде набагато складніше здобувати перемогу, особливо на сході, звичайно, в їх курській операції на російській території. Ну, щодо курської операції, це дуже цікавий урок піар аспекту війни, причина, з якої, ну, як можна сказати, військова складова дуже важлива, без неї не обійтися. Але піар-акція теж дуже важлива, ну, в плані піднесення стану. Це дало можливість Україні отримати заголовки в газетах. Це також дало Україні певний оперативний успіх, якого в іншому випадку в неї не було б. І цей успіх дуже важливий для України, щоб отримати важелі впливу на потенційні там переговори про припинення вогню, якщо колись вони будуть. Це дійсно те, що відбувається зараз, ми спостерігаємо за розвитком. Ну і от припустили, що зусилля президента Зеленського не тільки як людини, яка розуміється на засобах масової інформації, а й людини, яка знає історію, вказують на те, що він розуміє, що робить і що може бути далі, і намагається зробити так, щоб це було вигідно Україні. Ну і поза всякими сумнівами, всі сходяться, що Курська операція – це удар по іміджу Путіна, як сильного керівника, який
ще може чи вже не може захистити свій власний кордон. Стосовно рішення по Сполучених Штатах, ну я ж кажу, тиск є, і от ще і по лінії Організації Об'єднаних Націй різні країни різні говорять, просто підсумував це представник Франції, бо Франція в ООН під час дебатів, знаєте, там росіяни дуже активничають стосовно того, щоб зброю не постачали в Україні, так от підтримала право України завдавати ударів по території Російської Федерації, було б ще непогано, щоб Франція, ну, офіційно сказала, що ми не проти застосування шторм-шедоу. Пам'ятаєте, що там в цьому пулі є Англія, яка, в принципі, не проти. Франція, яка, ну, я так розумію, що, в принципі, не проти. Німеччина, яка скаже так, як скажуть Штати. От тому наша делегація зараз в Штатах. Немає іншого засобу і способу зупинити Росію, припинити війну в Україні, окрім надання Києву військової підтримки. Україні потрібно надати право завдавати ударів по військових цілях на території Росії. Оце от представник Франції Ніколя де Рів'єр. Росія хоче змусити нас повірити, що підтримка України сприяє ескалації. Ну, от бачите, як висновки цих експертів, які відзеркалювали настрої всередині Білого Дому. Так це нікого не обманює. Росія розуміє лише баланс сил, а не затримки в плані очікування ескалації. Лише баланс сил. Ну, в цьому зв'язку з хорошого... Сподіваємося, що парламент Румунії прийме це рішення. Міністерство національної оборони Румунії подало до парламенту законопроєкт, який передбачає передачу Україні румунського зенітно-ракетного комплексу «Петріот». В законопроєкті румунський Міноборони заявляє, що поставить Україні систему «Петріот» найсучаснішої конфігурації, яку отримали від США. Там в них їх кілька, да? Румунія ще має отримати 7 систем, з них 4 вже в країні, причому 2 вже введені в експлуатацію, частина на них працює, але ще ж Румунія за це ж заплатила гроші. Мова йде там про мільярди доларів, тому от і долучають якби парламент, аби був спеціальний законопроект, до речі, стосовно цього постачання зі Штатів. Так от цей законопроект треба внести щось таке там, що може дати можливість передати цей обіцяний, до речі, Петріот і порахований до України. Так що це теж якісь процеси. Очевидно, що завтра ця система ППО до нас не доїде, але, можливо, післязавтра вона тут з'явиться. По землі на перспективу США уклали найбільший контракт на виробництво «Джевелін», частина з яких піде в Україну. Звичайно, загальна вартість угоди там 1,3 мільярди, з яких 4 тисячі одиниць «Джевелін» буде передано Україні. Цей контракт є частиною більшої багаторічної угоди, яку ще в 23-му році уклали, передбачає вона виробництво невизначеної кількості ракетних комплексів між 23-м і 26-ми роками. Це Lockheed Martin і Raytheon, які роблять, ну, в тому числі і Patriot, і, звичайно, що сприятиме зміцненню захисних можливостей України, аби тільки нам вистачило на це грошей і якби закінчилося м'ясо в Путіна. Ще один момент, ну, він в розвитку, бо ніхто і не сумнівався, там польська тема в нас буде окремо сьогодні, гуманітарна складова. Але що стосується от цієї угоди, яку там підписував президент Зеленський, Дуда, там Туск, стосовно того, що Польща начебто там буде допомагати нам порати, ну, якби, навали російських ракет. Я думаю, що це вже крапка тут, і Польща не обговорює допомогу Україні у знищенні російських ракет і безпілотників. Для захисту українського неба буде достатньо значного посилення ППО. Ото там, типу, вам пообіцяли, то нехай і дають. Це заступник міністра оборони Польщі Павел Залевський після зустрічі глав Міноборони країн Євросоюзу. Це, по суті, ну, офіційна відповідь Польщі. За його словами, Україна повинна мати озброєння для самозахисту і захисту власного повітряного простору. З іншого боку, ми не розглядаємо в жодному форматі, особливо там в двосторонньому, те, що справді є одним із українських очікувань, а саме можливість збивати російські ракети або безпілотники з польської території. Ну, цей заступник міністра вважає, що Україні для захисту від постійних російських атак буде достатньо, якби, їх гаджетів, тому тоді не буде потрібна підтримка з боку польських ВПС. Ну, потужність польських ВПС я зараз не буду коментувати, вона була очевидна, коли вони розказували, що не збили безпілотник, тому що сонце там, погана погода, засліпило очі. Раніше Україна і Польща, я вже ж казав, підписували угоду з безпеки, і документ там, зокрема, передбачає розробку механізму, очевидно, що все, в рамках якого польські військові можуть збивати ракети і дрони над Україною. Важливо, що мова йшла не про всі повітряні ціли над Україною, а лише ті, що летять в бік Польщі. Ну, вони скажуть, що це ж не ми, це ж ми НАТО, і ми там же ж треба з ними полагодити.
Ну, насправді вся ця історія, вся ця колотнеча з ППО, я просто навіть не уявляю, ну, що там переживають наші керівники, які за це відповідають і які на щось розраховували. От квінтесенція, мені здається, такі слова від очільника зовнішньополітичного відомства Литви. Це звучить як жарт, але так виходить, що російські літаки і російське небо краще захищені західними гарантіями, ніж України. Да, він закликав виправляти ситуацію, бо Україна не отримує обіцяне озброєння, це очевидно. І невивчені уроки Грузії можуть призвести до того, що країни ЄС можуть допустити завершення російсько-української війни на невигідних для України умовах. Втім, от за словами пана Ландсбергіса, очільника МЗС Литви, ця глава ще не написана, ну, але попереджені є. Тобто, в чому сенс? Ми не можемо допустити, щоб російські бомбардувальники були захищені краще, ніж українські люди. Давайте чесно відповімо собі на запитання, наскільки ми сильно підтримуємо Україну. Звучить як жарт, але ми захищаємо російське небо. Ми маємо спитати себе, чи не є ми частиною цієї проблеми. Системи Patriot, які були обіцяні Україні в Вашингтоні, досі не доставлені. З червня не було взагалі нових постачань боєприпасів, які обіцяли. От вам ще одна, да, джерело знань. Східний фланг стурбований, бо всі, ну, східний фланг НАТО, бо всі розуміють, якщо Україна не отримає потрібної допомоги, перед Путіним відкриваються двері для продовження, знову ж таки, коридор можливостей, я нагадую. Міністр Ландсбергіс зауважив, що часом обіцяне озброєння неможливо використовувати, тому що воно з самого початку потребує ремонту, або його потрібно довго доправляти. Після дискусії з нашими українськими друзями ми дізналися, що частина обіцяного обладнання буде доправлена лише в 27-му році. Це при тому, що розрахунки, обіцянки, проголошення, заголовки у новинах були зроблені ще в 23-му. А Путін має надійних друзів, Північна Корея, Іран, вони здатні озброїти росіян тим, що вони обіцяють. І в цьому різниця. Європа, в принципі, готова вже ментально до програшу. І я дійсно сподіваюся, що ці люди, які ухвалили рішення не постачати Україні те, що було обіцяно, мають бути готові до наступного етапу війни. Тобто це не об'єктивний, друзі, процес. Пам'ятаєте? Відпустки, там всі справи, це суб'єктивний процес, про який гучно вже кричать наші друзі на східному фланзі НАТО. Тобто рішення не постачати Україні те, що вже було обіцяно. Тобто прообіцяли і зупинили. Ну, паралельно з тим, там німецький виробник безпілотників Quantum System запускає, чи запустив вже завод з виробництва безпілотних комплексів Vector в Україні. Ще в 24-му році навесні цей завод почав працювати і, по суті, вже постачає розвідувальні дрони для українських компаній. Це хороший приклад, бо німецький уряд фінансує постачання цих дронів силам оборони з 22-го року, але от краще, щоб це було на території України, і до кінця цього року ще буде 500 таких безпілотників. Завод також працює над вдосконаленням технології навігації для безпілотників замість використання супутникової мережі, яка в умовах війни показала свою вразливість. Компанія розробляє систему оптичної навігації на основі штучного інтелекту, і ця система дозволить дронам здійснювати навігацію, розпізнавання об'єктів навіть в умовах поганої видимості. Ну, окрім того, ця корпорація Quantum System вже відкрила в Україні центр обслуговування і логістика, а також центр досліджень і розробок. Що стосується боєприпасів, які пригальмували в постачанні, зараз от теж ви бачили в медійному просторі, Борель там гучно говорив, і в Чехії повідомили, що закуповують артилерійські снаряди для України зараз в Туреччині, і назвали ціну. Це я не знаю, щоб трошки там Туреччина збавила свої апетити, але називається організація Чехословак Груп, ну хоча вже де Чехія, де Словакія, Словаччина, але там Чехословак Груп, яка займається постачанням боєприпасів до України в рамках чешської ініціативи, підтвердила, що купує 155-мм снаряди в Туреччині і запевнила, що не заробляє на цьому захмарні прибутки. Тобто компанія зазначила, що між чеськими посадовцями і журналістами циркулюють документи з цінньовою пропозицією одного з турецьких виробників $2700 за один осколково-фугасний снаряд. В принципі, до війни така тема коштувала там в межах $1500-1500. Зараз 2700, ажіотаж, зрозуміло. Так от, за чешською ініціативою постачання здійснюється за ціною в €3200. Ну, тобто, от скільки там, 50-60% плюс – це навар. За словами представників компанії, це ціна на складі, і ще вона не враховує всі транспортні витрати за перевезення вибухонебезпечного військового вантажу, страхування, податки, мита. До ціни також додають вартість тари,
Існують також непідлічні витрати, наприклад, заміна деяких компонентів боєприпасів новішими. І так плюс-мінус оця цифра, як ми говорили, що снаряд виходить нас під 4 тисячі євро. От ви теж розуміли, про які гроші йдеться. Це теж нові знання. Ну а щоб цих знань було менше в плані менше боєприпасів, у нас черговий інцидент в Німеччині. Ну, завжди ж кажу, хто за цим стоїть, зрозуміло. В Німеччині на заводі компанії Diehl, яка випускає зброю для України, стався вибух. Це вже другий вибух, було навесні 24-го року. Інцидент стався на заводі Тройсдорфі. Це видання Bild. Рятувальники виявили на місці двох співробітників з серйозними травмами. Поліція заявила, що продовжує з'ясовувати причини вибуху, але нічого не вказує на те, що скоєно злочин. Ну, зрозуміло, навчилися росіяни це робити. Йдеться про нещасний випадок. Ну, у них навіть і смерті відомих людей, це ж серцевий напад, абсолютно. Тут теж нещасний випадок. Про всяк варіант розуміння. Dell Defense – німецька оборонна компанія, яка в тому числі виробляє ракетні комплекси для України. В травні вибух був на заводі компанії поблизу Берліна, пам'ятаєте? Ми багато про це говорили. Bild зазначає, що влада Німеччини не виключає російську диверсію. Так це ж треба основну версію брати, російська диверсія. Ну, Financial Times раніше писала, що влада Росії збирається влаштовувати серію диверсій в Європі. Ми про це теж говорили. Ну, от наскільки їм дають можливість, наскільки вони там є на території країни, ну, настільки вони роблять цю справу. І це ще ж Німеччина, там же окрема ситуація, ми так про неї менше знаємо тут в Україні. Але, очевидно, повинні розуміти, що фактично завтра в Німеччині відбудуться місцеві вибори. Це маркер, я не один раз на це звертав вашу увагу, маркер політичної ситуації, по суті, можливі якісь сталі зміни всередині країни відносно України, українців. Ну, вони насправді покажуть, бо вони є важливими для України однозначно. Тобто, за от опитуваннями, які є на цю секунду, всі три партії правлячої коаліції можуть не пройти у місцеві парламенти. А це основа роботи Шольца і тих заяв, які він робить. Хоча вибори самого Шольца будуть наступного року. Натомість праві і ліві популісти мають рекордні рейтинги. Коаліція намагається от втримати рейтинги через економію бюджету, в тому числі допомоги України, тому і були заяви відповідні. Але остаточні суми допомоги будуть відомі в листопаді. Ми про це теж говорили. Після виборів зростає ризик, що праві популісти, зокрема альтернативи для Німеччини, можуть вийти з політичної ізоляції. Пам'ятаєте, вони потрапили в ізоляцію, коли підтвердилося, що їх фінансує безпосередньо Росія. Ну, якщо люди за них проголосують, вони отримують там чи інде більшості, ну це ж демократія, правда? І все, знімається обструкція. Головні опозиційні партії Німеччини ХДС розглядають варіант об'єднання на місцевому рівні навіть з колишніми комуністами із партії Союз Сари Вагенкнехт. Це теж тема за Путіна, за Сталіна. От якось так. Так що, друзі, у нас по лінії Німеччини будуть, ну, очікуються важкі часи. Так само, як і по лінії польській. Я дякую учасникам нашої спільноти, які з Польщі, вони звертали на це увагу, бо це є якби доктринальна річ для поляків. І мені дивно, що ми чи забули, чи ми розслабилися, чи ми це не враховуємо. Я говорив про те, що як тільки там Польща почне очолювати Раду Європи, там і якось почне рухатися далі процес по нашій інтеграції в Європі, то все одно у кожній країні будуть якісь свої там забаганки. Звичайно, що в когось там буде металургія, в когось там енергетика, я умовно кажу, в когось сільське господарство, але в поляків, окрім сільського господарства, коли там жовтожилетники з'являться, з'явиться купа речей, які будуть довбати Туска і Дуди стосовно Волинської трагедії, або як вони називають, Волинської різанини і операції Вісла. Ну це так, ну це в підручниках прописано, вже скільки ми разів на це якби наражалися. Ну, бачите, і зараз в польській пресі там чергове обертання стосовно ненависті до українців. Ну, по лінії хоча б міністра закордонних справ, вони вважають, що Кулеба обурив польських політиків через от історичне питання, йому дорікнули Волинську трагедію, а він у відповідь дав операцію «Вісла». Тобто, глава нашого МЗС, перебуваючи в Польщі, взяв участь в панельній дискусії «Польща майбутнє», де ну, спілкувався з Радославом Сікорським, ну, це міністр закордонних справ Польщі. Під час розмови там порушили тему ексгумації тіл загиблих поляків під час Волинської трагедії.
А український дипломат, я не буду зараз давати поради, що треба було як відповідати, звичайно, йому відніше, але він зразу згадав про операцію «Вісла», чим обурив деяких польських політиків. Далі під час дискусії Кулеби ще запитали, коли Україна дозволить польським фахівцям провести ексгумацію тіл загиблих поляків під час Волинської трагедії 43-го року. Що сказав Кулеба? А чи знаєте ви, що всі ці українці були примусово переселені з українських територій на проживання в різні місця Польщі, в тому числі і Вольштин? Якби ми, політики, почали копирсатися в історії, якість розмови була б зовсім іншою, ми могли б повернутися в глиб історії і почати згадувати все те погано, що поляки робили з українцями, а українці полякам, тому давайте залишимо ці речі історик. Нічого такого, але от якраз Вісла все, і в них там налилися очі кров'ю. І що ж виходить, прем'єр Туск каже, що Україна не вступить в ЄС, поки не врегулює історичні проблеми питання щодо волинської резанини з Польщею. Заявив наступне: українці мають зрозуміти, що вступ до ЄС – це також вступ до зони стандартів щодо політичної історичної культури, і доки з боку України не буде поваги до цих стандартів, вона не стане частиною європейської родини. Це опосередкований такий привіт, що буде обструкція з боку Польщі. Але з іншого боку, це є вказівник і тригер для того, щоб якось більш уважно за цими речами якби опрацьовувати. Не знаю, там, де в інших місцях ми можемо схилити голову, десь не можемо, десь гордість переступити, там, чи історичну пам'ять переступити, не переступити, чи полагодити і зробити взаємопрощення. Ну, вже були такі ж варіанти. Вон Дуда приїздив до Луцька, зустрічалася з президентом Зеленським, але, бачите, знову ж таки ці історії вилазять назовні. Так, і в нас ще є одні, не ще одні, бо я так розумію, що поляки там, окрім своїх інтересів, вони ж прекрасно розуміють, що Росія на кордоні з Польщею – це точно не про Польщу і не про її майбутнє. Так от, в Угорщині трошки на інше розраховують і думають, що якраз американське-російське примирення повинно відбутися, та би з України, американське-російське. І відновлення їхньої співпраці незалежно від результатів виборів США. Ну, це вони, якби, я думаю, так прикрашають трошки своє розуміння. Вони чекають на Трампа. Однозначно, що Трамп полагодить з Путіним, Орбан стає смотрящим в Європі. Ми вже теж про це говорили. І тому активізували вони на цьому треку стосунки з Росією. От представник угорського уряду додав, що Будапешт виходить з реалістичного підходу у визначенні політики щодо України, попри те, що стикається з критикою решти європейських партнерів. Тому і СІАР то сидить в Санкт-Петербурзі. Так що ще раз вони підтвердили, це якраз на тлі того, як ми вже з вами говорили, є інформація про те, що в найбільш критичних для виборів Сполучених Штатів Штатах Трамп не має переваги. Ще, як то кажуть, не вечір, ще тільки кінець серпня, початок вересня, вибори в листопаді, там ще є, плюс ще ж дебати в них попереду, побачимо. А в наших справах, окрім всієї військової критики, про яку ми вже сказали, яка теж пхає нашу історію, от керівник української бронетехніки Владислав Бельбас не втримався і на тлі всіх реляцій сказав, що уряд перекладає бюджетні проблеми на виробників озброєння. Станом на сьогодні жодний з укладених трирічних контрактів не профінансовано. Фактично ці документи в нинішніх умовах не більше, ніж аркуш паперу, бо всі вони укладені без взяття фінансових зобов'язань. Згідно чинного законодавства, фінансові зобов'язання неможливо взяти на 2-3 роки, а лише в межах чинного бюджету. І каже, що проблеми, які виникають у вітчизняних виробників військової техніки, є, наприклад, міною сповільної дії, неможливість отримання постачальницької винагороди чи прибутку виробника до повного виконання контракту. А в умовах відсутності експорту це призводить не тільки до стагнації діючих великих підприємств, насамперед приватних, а й до вибивання малих виробників з інноваційними продуктами, які фінансуються власними оборотними коштами. Це я не в плані критики, але в плані якраз підказки. Зверніть на це увагу, бо дійсно якби етапність, я розумію, що є там шоломи і бронежилети на початку війни, на які нас, по суті, кидали, і ще там купа цих судових розборок відбувається. Але подивіться, що можна з цією етапністю зробити, тим більше в контексті тих виробників, які себе нормально зарекомендували, і дійсно вони не є там глобальними. Але знову ж таки, саме ці маленькі виробники сьогодні у відповідь на всі перестрої стосовно, наприклад,
там дронової обструкції по лінії Китаю, бо з завтрашнього дня там вони шлагбаум ставлять на постачання цих запчастин, вже заявили, що переважна більшість, домінуюча, тотальна більшість запчастин і елементів для дронів вже виготовляється на території України. Ну це ж виготовляється по суті, ну я так просто скажу, там в хатах, в гаражах, от цих людей. І вони дійсно якби, можуть чи повинні розраховувати, на мою думку, на такі етапності фінансування. Ну, от великі кажуть, а малі насправді страждають. Ну, друзі, оскільки там субота, теж ну і про гроші, ви знаєте, страждають, на жаль, наші виробники, але виявляється, що носії інформації, які би повинні були би заробляти, і які ми говоримо там, чи чуємо, що вони там незалежні ні від кого, а виявляється залежні і на купу грошей. І не дарма той самий Дуров з цього телеграму 50 разів їздив в Росії. Я сказав свою думку, що він зустрічався з російськими інвесторами, для яких за великим рахунком, ну логічно так виглядає, це не бізнес, а це просто медійний майданчик, в якому можуть відображатися чи реалізовуватися певні цілі маніпулятивної політики російської держави. В Телеграм великі збитки, тобто 173 мільйонів тепер мають борги. Да, тобто 173 мільйонів боргів, а доходи 342 мільйони. Різниця, причому, що на загал до 26 року Дуров має погасити 2,4 мільярди доларів зобов'язанням от з терміном погашення в цей рік. Тобто збитки збільшуються і по суті справа цього Дурова зараз це може бути катастрофою для месенджера. Так от я ж про що? Що це лакмус до певної міри, чи буде катастрофа Телеграму, чи не буде катастрофа Телеграму. Тобто він не встигає назбирати 2,4 мільярди доларів. От як буде? Хтось перекупить, ну тоді буде це інша історія. До речі, більшість інженерів Telegram – це українці. Ну, принаймні, так сказав Дуров в коментарі, Павло Дуров в коментарі Financial Times. За його словами, в компанії працює близько 50 співробітників, зокрема 30 інженерів, які пройшли суворий відбір. І він доповів, що формував команду, проводячи змагання з програмування, а потім намагаючись переманити до себе переможців. І переважно це були програмісти з України. Співрозмовних журналістів описує інженерів Telegram як дуже молодих людей зі Східної Європи, яким пропонували річну зарплату в півмільйона доларів. Плинність кадрів практично нульова, вони поділяють ті самі цінності і вірять у місію компанії. Отак от сказав Дуров в інтерв'ю Financial Times на початку року. Півмільйона на рік. І люди там сидять, ковбасять, причому переважно з України. От і наші таланти, звичайно, по цій мережі. Так, друзі, кілька слів про екологію, бо я бачив реляції від наших учасників нашої спільноти, якраз от Чернігівщини, Сумщини. Купання в воді сейму і використання її для поливу тимчасово обмежені. Друзі, бо кожного дня наші екологи міняють свої, як то кажуть, покази для інформації. Але ми з самого початку з вами говорили, що є велика небезпека. І от керівник Держекоінспекції заявив, що на території Сумської, Київської, Чернігівської областей були проведені комісії техногенно-екологічної безпеки. За результатами роботи комісії були прийняті рішення щодо вжиття заходів для запобігання потраплянню забрудненої риби на ринки і захисту населення. Додав цей начальник, що вода ще не досягла Київщини, а проби, які були взяті на території області, показали, що зараз територія в області є безпечною, але сейм на Чернігівщині забруднений повністю, також забруднення досягло Десни. Але от в межах цієї області. Перший заступник міністра захисту довкілля і природних ресурсів України зазначив, що спеціалісти вже намагаються впоратися з цим забрудненням. Працюють там відповідні служби, ДСНС, Держводагентство, інші служби. На сьогоднішній день єдине, про що ми можемо говорити, це проводити аерацію води, збовтувати воду для того, щоб вона ну, насичувалася киснем. Адже, як показують лабораторні аналізи, забруднення відбулося саме через потрапляння органіки, які в свою чергу жре той кисень і не дає кисня в воді ну, сталим мешканцям, там водойм, рибам, водорослям.
Органічні речовини, які потрапили в воду, поглинають кисень, вода залишається в воді, дуже мало кисню, від цього гине риба. Ну, власне, от те, що пояснив і я. І з позитиву, друзі, щось там в нас Деміївська і Либідська метро начебто будуть запускати. Вже сьогодні і завтра вночі будуть, ну, проводяться випробування. За словами очільників КМДА, фахівці збудували нову ділянку тунелю довжиною 27 метрів і посилили ділянки, що прилягають до неї з обох сторін. Так що сподіваюся, що в складі першого потягу там є оцього дослідницького спецвагону, який буде перевіряти нове колійне полотно, і найближчим часом якраз для мешканців тих напрямів буде ситуація з логістикою в столиці виправлена. Побачимо, знову ж таки, бо обіцяти можна багато, і в нас, бачите, як і в тому, в ситуації з Укренерго, доповідати люблять дуже яскраво і впевнено про те, що насправді, чи на що насправді, не мають ніякого впливу. На жаль, так в нас і є. Де цих начальників беруть? Дякую, друзі. Ну, де беруть? Частину ми самі вибираємо, а частину таких, яких ми вибираємо, потім призначають. Ну, зрозуміло. Так виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Він називається «Субота і 31 серпня». Я вам, друзі, дякую, що в цей останній літній день ви частинку свого життя присвятили моїй роботі. Спасибі, дякую. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій авторський YouTube-канал «Категорична українська подобайка». Лайкос, дзвіночок, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео на каналі, коментарі, гіперпосилання, можливо, на це відео в ваших соціальних мережах. Дякую щиро, респект і уважуха і моїм патреонам, і спонсорам каналу. Дякую за ваше плече, надійні друзі, хто кавусою пригощає. Це підтримує, це дійсно підтримує. Ми продовжуємо з вами роботу в такому темпі. Хто хотів би долучитися до цієї славної когорти, будь ласка, проходьте в опис до цього відео. Там є всі можливі опції, якщо маєте бажання і можливості, звичайно. На загал, традиційно, не соромлюся, кажу, що кожен з нашої спільноти, кожен на своєму місці, як вміє, як знає, як може, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!